В Кіровограді матері військових не ймуть віри, що їхні діти загинули в АТО. Батьки не вірять, що останки, які привезли зі Сходу, належать їхнім синам. Таких випадків вже зареєстровано 4. Попередні експертизи ДНК не дали позитивних результатів, тому всі тіла відправили на повторне дослідження. Деталі цієї історії дивіться в сюжеті. Пані Аліна – одна з 4 матерів, яка не вірить у те, що її син загинув. Розповідає, що 1,5 місяці тому, якраз в той день, коли Максим попав під обстріл, вона говорила з ним телефоном. Він був підізвареним Луганської області. У повідомлення військових про смерть сина не вірить. Я з нею зв'язався, було 15 липня. Нічого, він сказав, що в мене все добре, не переживайте. Після того зв'язка у мене з ним немає. Приїхали, сказали, що син... що немає сина. Ну, я цього все одно не вірю. Крім старшого сина Максима, у зоні бойових дій перебував і молодший – 19-річний Сашко. Зараз його через поранення за ротацією відправили у Луцьк. Проте в будь-який момент хлопця можуть знову направити до АТО. Пані Аліна вірить, що живим додому повернуться обидва її сини. Я дуже горда тим, що в мене 2 синів і 2 військовослужбовців. Не вірить у смерть солдата і сусід Анатолій. Коли хлопців забирали на Схід, для підтримки їх бойового духу біля будинку облаштували умовний блокпост із прапором на тополі. Чоловік вважає, що є факти, які спростовують докази про загибель Максима. А чутки, які розносять люди, на його думку, тільки шкодять здоров'ю рідних. Родичі з Києва їдуть, а чорнарні сообщили, вже заховали. Кого заховали? Я мурить, кому мурить. Паспорт знайшли чистий, ні плями, нічого. Як це так? Бронежилет і паспорт знайшли, а тіло влетіло кудись. Ну тут короче питання. А так і трупа немає, і живого немає. У місцевій церкві матерів, які вірять, що їх діти живі, підтримують і кажуть, що шанс на диво завжди є. Треба надіятись на Бога. Господь це милостиво поможе. Або в сні підскаже рідним, або якась прийде вісточка, якщо згибли. І обов'язково, якщо за їх молитись, вони повернуться. Подібний знак був Аліні Вербовій. Снився мені, що він поранений. Він поранений. Він сказав, ну, не переживай, зараз я не можу прийти додому, через рем я скоро прийду. В даний момент я не можу. У військкоматі на містику не покладається, а до того, що батьки не вірять у смерть своїх синів, ставляться з розумінням. Затримку експертизи ж пояснюють завантаженістю клінічних лабораторій. Це процес дуже такий коштовний, скажімо так. І в Кіровограді він не проводиться. Проводиться в інших містах, в таких як Харків, Запоріжжя, де у них є таке остаткування, де більш точно можна определити. Показує процент 99,9 співвідношення, що це людина, то батьки до останнього не вірять, це ж батьки. Пані Жаліна щовечора сидить на лавці і виглядає свого сина. Каже, навіть якщо експертиза буде позитивною, до останніх днів віритиме, що її син живий. Кожен день виглядаю і жду, що ось. Ну, що я могла його сказати? Я була б дуже рада, що він повернувся. Одне, а сказати, не знаю, в мене, мабуть, слів би не було, що йому казати. Ну, я б дуже гордилася. Ну, все одно я впевнена, він живий і вернеться. Інна Промакілля, Зеленкін, День за днем.